Добрий вечір. Це тема дня. Сьогоднішня наша програма присвячена демонтажу незаконних конструкцій в Миколаєві, так званих МАФів. Гість студії – директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Андрій Єрмолаєв. Андрій Вадимович, я рада вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Андрію Вадимовичу, будь ласка, давайте одразу уточнимо. Малі архітектурні форми. Що це? Ну, согласно приказу Мінрегіонбуду, это временные сооружения площадью до 30 квадратных метров, которые не имеют фундамента. То есть киоски, павильоны небольшие. Вот. Тобто їх можна встановлювати, не обов'язково під они, скажем так, для цього они... зводити фундамент. Конечно, это такие легкие конструкции, которые там ставятся, убираются краном, то есть и на, как бы и называется, временные сооружения. То есть поставили, поторговали, как изменилась градостроительная ситуация или отпала необходимость, увезли. То есть не на века. Вот. Будь ласка, чи маєте ви дані, скільки незаконних МАФів нині у Миколаєві? Їх кількість зростає чи зменшується? Адже сьогодні ми говоримо саме про боротьбу з незаконними конструкціями у Миколаєві. Я сподіваюся, що чисельність зменшається, так як все-таки ми їх боремося і вбираємо. От недавно ж, в прошлом году, убрали на пересечении Потемкинства и Декабристов, где-то в районе там больше десятка незаконных временных сооружений. Уже в этом году мы уже убирали Минутку, ну, в конце прошлого года, вот зимой уже убирали рынок Минутка. Вот, поэтому я надеюсь, что количество их не уменьшается, но ориентировочно их в от, незаконных, которые еще надо убирать, в районе сотни штук. Тобто кількість їх не зменшується, але і не збільшується? Ну, чи збільшується все ж таки? Я надіюся, що зменшується, вот, тому що все-таки ми вбираємо. Але ще є случаї, коли вот їх, скажімо так, там по ночам ставлять незаконно. От недавній случай на пересеченні проспекту Богоявленського і Молодогвардейської. Тобто вночі ще в день нічого не було, а прокинулися вже зранку, да, вже, а там вже стоїть вже незаконна встановлена конструкція, конструкція, да, так? Да, так. І ви отримуєте сигнал, і ваші конечно, дії? Звісно, звісно. Люди обращаються, пишуть письменні обращення, пишуть в контакт-центрі в Фейсбуці, що так і так, от було сооружение. Ну, хто ж, как бы, сразу говорять, що то, що там ставиться по ночам, навряд ли є законним. Тобто, якщо у людей всі розрішення, чого їм бояться, приїхали і ставлять конструкцію. Тобто, звісно, чаще всього це от ставиться конструкції, які не мають розрішення. Але перед тим, як демонтувати таку конструкцію, треба знайти її власника і перевірити, чи законно він встановив цю конструкцію, чи ні, так? Звісно. Ну, власника не обов'язково шукати, але перевірити треба обов'язково. Тобто, є у нас спеціальна комісія по демонтажу, яка выезжает на место, смотрит, что за участок, делает запрос в управление архитектуры, в управление земельных ресурсов, выделялась ли земля, были ли какие-то согласования на установку конструкции в этом месте. Если, скажем так, никаких согласований не было, то пишется акт о демонтаже, этот акт уже вручается нам, и мы уже выезжаем непосредственно на место и демонтируем. І скільки часу повинно пройти, щоб від сигналу, що є незаконно встановлена конструкція, до її повної ліквідації? Ну, тут, учитывая бюрократичні процедури, до місяця, може бути, навіть більше. Тому що комісія ж не збирається кожен день, вона збирається хоча б раз в неділю по, скажімо так, по різним районам. У нас 4 райони в місті. Тобто, раз в неделю они собираются. Соответственно, даже вот в том же, ну, пока запросы, пока отработают, пока посмотрят схему, пока подпишут акт о демонтаже, вот даже в том же акте на демонтаж, где-то там в районе 10 подписей, там, вот чиновников разного уровня. То есть, как бы, с одной стороны, кажется, что это бюрократия, вот так долго ходят, собирают подписи, нет, чтобы, как бы, раз-два и демонтировали. С другой стороны, как бы, ну, есть процедура, во-первых, она установлена соответствующими порядками, во-вторых, в принципе, она как бы защищает предпринимателя от произвола. То есть, как бы, не так, что там захотел, кто хочет, пришел там, а он мне не понравился, ну, давайте мы ее демонтируем. То есть, как бы, такое количество, ну, людей, участвующих в комиссии по демонтажу, гарантирует, что не будет там
какая-нибудь конструкция снесена по чьему-то желанию. Сьогодні кореспонденти служби новин Світлана Кльосова та Ігор Чорний спостерігали за демонтажем незаконно встановленої конструкції в Інгульському районі по вулиці Миколаївській. Давайте подивимось і ми. Роботи розпочали о 10:30. Першим зносять кіоск, в якому продавали молочні продукти. Власника споруди в цей час не було. Вчора власника було попереджено про те, що зазначена тимчасова споруда підпадає під демонтаж. Він був попереджений, вони вчора винесли все своє майно з кіоску і сьогодні було демонтовано. Неподалік працює Петрос Петросян. Чоловік 9 років тримає кіоск з одягом проти знесення. Демонтують ці точки, люди ж платять налоги. Демонтують ці точки, люди платять податки. Звичайно, не хочуть продовжити далі сервітути. І, мабуть, комусь це цікаво – прибрати ці будки. І побудувати якийсь комплекс і здавати в оренду. А тепер ці всі точки приберуть. А хворим речі першої необхідності люди ж продають. І доведеться їм же бігати по всьому місту скуплятися. А діти хворі, вони не можуть їх надовго кидати. В кіоску з випічки продавчиня закрилася усередині. Відмовлялася виходити, доки не прийде власник. За півгодини приїхав власник ларька. То, що поліцію визвали, поліцію чи що, це нічого не значить, щоб вони будуть ламати мою власність. Ви будете завтра за свої гроші ремонтувати те, що вони зараз ламали? Ні, звісно. На даний момент не треба нарушати общественний порядок. Я мирний житель, нічого я не нарушаю. Ви без документів на землю, це городська земля. Документи подані. А не есть у вас дозвол действующий? Нет. Дозвола нет. Вот здесь, на эти точки нет. Подали. Да, мы подали документы, потому что год поменялся. Как только вы получите, вы сможете поставить. Я опять поставлю. Я не буду вас спрашивать. Я опять поставлю. Поставить. Да, поставлю. Власник мав 10 днів, аби самостійно знести конструкцію. Зазначеного підприємця було попереджено два рази ще весною минулого року та в 10 місяці, ну також минулого року. Тобто він був попереджений, але самовільно звільняти земельну ділянку він не захотів. Також ми з ним вчора спілкувалися, надавали можливість самостійно прибрати тимчасові споруди, але він також цього не зробив. І сьогодні здійснюється примусовий демонтаж. Власнику кіоску дали можливість забрати продукцію та майно з кіоску, після чого почали демонтаж. Юля Стуба привела до лікарні донечку, спостерігає за знесенням. Мінус, тому що дитина ось хоче їсти, а не можна було зранку їсти. Зранку треба аналізи було здавати, зараз хоче їсти. Пішли, купили зразу, щоб далеко не йти. Це важливо для міста, тому що, по-перше, якщо тимчасова споруда розміщена самовільно, то не сплачується оренда земельної ділянки, тобто бюджет втрачає кошти, які можна було б направити на суцільно важливі так, проєкти, так би мовити. Це по-перше. По-друге, більшість цих тимчасових споруд, вони знаходяться в дуже незадовільному санітарному стані і так далі. Також ускладнюється прохід пішоходів. Ось, ну це основні причини такі. За правопорядком слідкували патрульні. Забезпечення охорони місця подій по демонтажу незаконних споруд. Забезпечуємо громадський порядок. Невеликі конфлікти відбувалися в місті. Між людьми тут, ну, все добре, все спокійно на даний момент. Демонтажем займалися підрядники ФОПу «Байда». Знесли три незаконно встановлені споруди. Вчора на цій вулиці знесли ще дві. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Андрій Вадимович, будь ласка, прокоментуйте цей відеоматеріал. Ну, интересный сюжет получился. Смотрите, мы не определяем, что демонтировать. То есть нам приходит акт, мы выезжаем, это просто наша работа. Там необходимость, стоит там, не стоит там стоять каким-то временным сооружением. Это не наша задача. Есть совершенно другие в горосполкоме инстанции, которые выдают разрешение. Я советую предпринимателям обращаться туда.
Вот. То есть вы же видели, неоднократно говорили, что первый раз предприниматели предупредили осенью. То есть все, у кого, то есть тут никто не устраивает какой-то террор. То есть нормально подошли, предупредили. Вот выписали акт на демонтаж, у вас нет документов. То есть было огромное количество времени или убрать самостоятельно, или получить разрешение. И когда уже вот на протяжении такого времени никто не отреагировал, конечно, мы вынуждены были приехать и демонтировать, потому что такая была поставлена задача. Вот. Что касается вот, как бы, людей, которые там стояли, занимались торговлей, то я, конечно, обращаюсь к тем, что надо оформлять документы. Потому что, с одной стороны, вроде кажется удобно, там выскочил, что-то купил. Но, во-первых, там очень большое количество магазинов вокруг. То есть я не думаю, что там невозможно. Там и продовольственные, и промышленные товары. То есть всегда можно что-то, как бы, эту, если там надо там детям что-то купить. Вот. Во-вторых, ну, а о каком, как бы, если сам объект размещен незаконно, то есть там дети и так лежат в больнице. Вот там видно продукты питания, какой-то киоск, что там, не знаю, там, по-моему, шаурма, какие-то булочки, кто знает, то есть кому претензии, то есть люди вообще, ну, размещены, ну, как бы, вообще ни на каких законных основаниях. То есть все так хорошо, когда все хорошо. Если что-то произойдет, кому будут предъявлять претензии? Предъявлять будут городской власти, у вас тут непонятно, кто стоит, непонятно, чем торгует, куда смотрит власть, почему это. Поэтому как бы там ни было, удобно, неудобно, вот, надо действовать в соответствии с законами, получать разрешение, остановиться, чтобы было понятно, что в случае каких-то происшествий, там, выдавать чеки, чтобы люди знали, куда обратиться. Потому что вот это получается, что вот вы же видели, там, я там поставлю, я все равно поставлю, я там спрашивать не буду. Ну, дело такое, там часто возникают небольшие конфликты, и мы стараемся, как вы уже видели, на это спокойно реагировать. Всегда участвует полиция в демонтажах, чтобы не было никаких происшествий. Еще раз как бы объясняю там и предпринимателям всем, что у нас такая работа. Мы демонтируем незаконные сооружения. Мы не занимаемся вопросами выдачи документов, выдачи разрешений, не выбираем сами объекты, что мы хотим, что мы не хотим. То есть нам поступает документ, в котором указано, мы выезжаем, предупреждаем людей заранее, даем им время добровольно убрать. То есть если нет, значит нет. Значит, мы демонтируем. Тогда подлегает демонтажу. Конечно, конечно. То есть должны действовать законы, должен быть какой-то порядок, чтобы так, знаете, сегодня мы там захотели, поставили законное сооружение, завтра еще где-то так скоро на центральной площади что-нибудь приедем, поставим. То есть так не бывает. Коментуючи проблему незаконних МАФів 12 грудня 2017 року, тобто рік і майже півтора місяця тому, ви говорили, цитуємо за матеріалами сайту Миколаївської міської ради, важливий крок до вирішення цієї проблеми – створення комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у місті Миколаєві, над якою працює управління архітектури та містобудування міської ради. Кінець цитати. Будь ласка, чи створена ця схема сьогодні? Ну, да, ее разрабатывает управление архитектурой. Я в деталях не посвящен в эту работу. Насколько я знаю, что она уже заканчивается. И часть этой комплекса уже выносилась на исполком и была принята по центральным районам города. Сейчас, в ближайшее время, на исполком выйдет утверждение архетипа. Тут же еще вся беда вот этих временных сооружений, что они очень часто, ну вот, установлены давно, они просто страшные, скажем своими словами. Вот то, что мы там убирали на декабристов, там на рынке минутка, им по 15 лет они там стояли, это реально, я даже язык не поворачивается назвать их временными сооружениями, это реально какие-то будки страшные, ржавые. Вот. Сейчас управление архитектуры разработает архетип, по крайней мере, те объекты, которые будут идти на продление, на которые будет даваться разрешение, город будет требовать, чтобы они имели красивый эстетический вид, чтобы не было, как бы, вот это страшно пройтися. Вот так. Того ж дня, 12 грудня 2017 року, ви додали. Мене часто запитують, чи це правда, і я підтверджую, що незаконну будку можна встановити за одну ніч. Ми з вами про це вже говорили. Про те, щоб її демонтувати, відповідно до затвердженого порядку, потрібен певний час. Іноді порушники звертаються до суду, та ми діємо в законному полі, і рішення все одне приймається на нашу користь. Об'єкти підлягають демонтажу. Кінець цитати з сайту міської ради. Щось змінилось з цих пір? Нет, особо все не поменялось. Так же само находятся люди, которые думают, что они самые умные, ночью там могут установить какой-то объект. И, в принципе, пока собираются там необходимые бумаги на демонтаж, даже немножко успеть поторговать.
Но как бы в результате все равно, несмотря на все наши бюрократические задержки, на все, что там люди подают в суд, все равно как бы рано или поздно объект будет демонтирован, и, как говорится, уже в который раз всех призываете только законным путем получать разрешение и тогда устанавливать объекты. Потом. Скажіть, будь ласка, Андрій Вадимович, чи не було у вас в вашій практиці такого, що ви демонтували незаконно встановлену конструкцію, а на її місці відразу з'явилась нова, теж незаконна? Ну, дуже часто, ну не відразу, може бути через пару днів, може через пару тиждень. Вот навіть ми в сюжеті бачили, чоловік говорить, все одно, а я все одно привезу і поставлю. Ну, то есть, как бы, бывало, но результат, ну, не советую этим заниматься, результат будет точно такой же. Бывало, в некоторые разы приезжали, да, устанавливалась конструкция, приезжали, повторно забирали. А чи не зафіксовано таких випадків, коли підприємці спочатку розміщують тимчасові споруди на території міста, а потім незаконно оформлюють право власності, як на нерухоме майно? І скільки таких випадків ви зафіксували? Буває, і дуже навіть часто, причому вначале ці об'єкти розміщаються на вполне законних основаннях, але потім в дальнейшем на них оформляється право собственності. И, в принципе, чем отличается, как бы, почему они называются временные? То есть вот сейчас, да, вот там были какие-то там, когда не работали кораблестроительные заводы, людям давали возможность торговать. То есть установились временные сооружения до, скажем так, лучших времен. Улучшится там ситуация, заработают заводы или просто изменится градостроительная какая-то ситуация, что-то будем там реконструировать, какой-то проспект, все. То есть эти сооружения, ну, они легко поднимаются, убираются и все. То есть, как говорится, как их и не было. Вот. Когда человек оформит право собственности, то получается это как бы уже его недвижимость. То есть это считается на века. То есть так можно поставить какой-то объект, а выдавая разрешение на временное сооружение, как бы, ну, правила более лояльные. То есть подразумевается там какая-нибудь авария на сетях, еще что-то. То есть он легкий, его можно всегда передвинуть, убрать, или какая-то реконструкция, или какая-то типа там то ли сетей коммуникаций, то ли там тротуара. Всегда считается, что он такой объект можно поднять, перенести и сделать всю необходимую работу. Когда это уже превращается в недвижимость, то есть очень часто вроде стоял вначале павильончик, потом его там каким-то кирпичом обложили, все, и вот уже это недвижимость. Конечно, это как бы очень затрудняет работу всех городских служб. Все эти решения, которые выявлялись, собирает управление архитектуры, передает наш юридический департамент и... Уже и идут суды, и будем еще обращаться в суды. То есть все, что вот, если на временное сооружение получено право собственности, по всем таким случаям будем стараться обращаться в суды, раз отменять это право собственности. То есть это возможно отменить право власності? Да, если оно получено незаконно, то есть неправомерно, то же будет разбираться суд, будем отменять это право собственности, ну и, соответственно, потом дальше решать судьбу этого объекта. Ми звернулись до голови експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради Артема Ващіленка, щоб послухати думку підприємницької спільноти щодо проблеми незаконних МАФів у нашому місті. Будь ласка, слухаємо. По-перше, слід сказати, що взагалі будь-яке встановлення незаконних об'єктів, будь-то малі форми, там кіоски і будь-таке інше, це, ну, взагалі погано. Що стосується ситуації, яка зараз склалась в Миколаєві. Так, багато років в місті Миколаєві розміщувались, їх називають МАФами, але ми розуміємо, що це тимчасові споруди, бо МАФ – це не той термін, що треба використовувати, тимчасові торгівельні споруди. Розміщались вони в незаконний спосіб. Бо нам відомо, що багато депутатів є лобістами, а деякі з них є навіть власниками цілих мереж цих тимчасових споруд, які встановились на мережах, на мережах газопостачання, водопостачання і таке інше. І всі ці об'єкти мають бути ліквідовані. По-перше, тимчасове має бути тимчасовим, тобто якщо об'єкти, які вже скінчився термін договорів, бо в деяких вони були ці договори, їх треба ліквідувати, і в Миколаєві має бути рівні умови для всіх. В мене питання до сьогоднішніх осіб, хто організовує цей процес. Яким чином в останні роки, дивіться, по вулиці Соборній з'являються
такі самі тимчасові споруди. При тому, що зараз декларується, що все, є рівні права так, і таке інше. Мені здається, що з одного боку ліквідуються незаконні об'єкти, і це добре, тому що є ще такий фактор, як економічна конкуренція. Коли цей кіоск встановлюється біля стаціонарного будинку, в якому є вбудовані приміщення, частина цих приміщень – це нежитлові приміщення комерційного використання, ті ж самі магазини. Тобто біля існуючого магазину встановлюються на тротуарі встановлюються кіоски, ну зрозуміло, що це недоброчесна конкуренція. І цього в місті Миколаєві бути не має. Це був коментар голови експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради Артема Ващеленка. Андрій Вадимович, будь ласка, зараз ваш коментар. Повністю підтримую Артема. Абсолютно правильний коментар. То, о чому, як говориться, ми з вами сьогодні бесідували. Перше, временне, має бути временним. Це временна міра, то ли робочі місця, то ли ще не розстроївся район, потрібні торгові точки там, то ли ще щось. Тобто, це временне. Второе, абсолютно поддерживаю, что равные условия для всех. Например, в Киеве давно уже право вот аренды сделана комплексная схема. Я надеюсь, у нас она скоро закончится, ну, закончит, скажем, свою разработку управления архитектуры, и ее примут. И в Киеве по комплексной схеме, то есть объекты выставляются на аукцион. То есть получается так, желающих торговать всегда больше, чем количество объектов. Мы же не можем превратить город в сплошной рынок. Вот. Для того, чтобы убрать коррупционную составляющую, везде, вот уже в Киеве, это выставляется на аукционы. То есть абсолютно поддерживаю эту точку зрения. Выставлен на аукцион, то есть кто город определяет места, где можно стоять, но не распределяет места, а выставляет на аукцион. То есть кто даст большую цену, тот стоит. Это убирает коррупционную составляющую, это дает равные возможности для всех предпринимателей. Вот. И в целом, скажем так, выводит этот процесс из тени. Вот. И по поводу установки, да, как бы город должен задуматься, когда с одной стороны люди там делают магазины, там создают рабочие места, и как бы есть все удобства, есть где скупиться. И тут как бы городская власть дает перед этим магазином разрешение поставить будку, но как бы мы там рубим сук, на котором сидим. То есть зачем? То есть тимчасовые споруды должны устанавливаться там, где нету магазинов, там, где нету рынков, как временная мера. Или просто в каких-то отдаленных районах. Вот. Но ни в коем случае они не должны конкурировать со стационарными магазинами. То есть мы просто людей там сталкиваем лбами. Вот. Ну що ж, Андрію Вадимовичу, спасибі. Цю тему сьогодні ми вже обговорили. А що буде завтра, подивимось. На все добре.